Ми ближче до миру, аніж думаємо. Так заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю ABC News. Я думаю, що ми ближче до миру, ніж думаємо. Ми ближче до кінця війни. Ми просто повинні бути дуже сильними. Дуже сильними. Під час розмов про швидке настання перемоги Зеленський також закликав союзників зміцнити українську армію. Окрім того, президент зазначив, що Путін боїться Курської операції. А після початку українського наступу на території РФ довіра до Путіна серед росіян впала, адже люди побачили, що диктатор не може захистити їх і свої території. Український гарант додав, що тільки з сильної позиції Україна може підштовхнути Путіна до припинення війни. Ця розмова Зеленського журналістами відбулася під час його поїздки до США, де він пообіцяв представити план української перемоги президенту Джо Байдену, а також іншим ключовим американським політичним лідерам, зокрема кандидатам у президенти Камалі Гарріс та Дональду Трампу. За інформацією ЗМІ, головні пункти плану полягають у наданні Україні посиленої військової допомоги та гарантії безпеки, схожі на членство в НАТО. Український президент також заявив, що його план не про переговори з Росією. Він начебто буде мостом до дипломатичного закінчення війни. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.